2 серпня 1990 року ранкові новини на іракському телебаченні розпочалися з сенсації. Диктор заходився в екстазі ультрапатріотичної промови. «О величний іракський народе! Твоя арабська корона усипана перлами. Ти символ могутності та гордості. Аллах допоміг скинути зрадницький режим Кувейту, залучений в орбіту сіонізму та іноземних інтриг». У таких по-східному пишномовних і хитромудрих висловлюваннях іракцям повідомили, що їхня країна здійснила вторгнення в сусідній Кувейт. Почалася війна в Перській затоці, що дуже скоро призвела до вкрай жорстокого і болючого покарання агресора. Як і чому це сталося? Дивіться далі у відео. Вітаю, друзі! Мене звати Владлен Мараєв, і ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Хай квітне український YouTube. У жовтні на нашому каналі вийшов випуск про Ірано-Іракську війну 1980-х, в якому ми запропонували 20 тисяч подобайок за місяць і підготуємо тему «Операція Буря в пустелі». Результат феноменальний. Місяця ще не минуло, а лайків уже понад 48 тисяч. Тож, виконуємо обіцяне. Кувейт – невеличкий емірат на узбережжі Перської затоки. Площа цієї держави трохи менша за 18 тисяч квадратних кілометрів, тобто поступається, скажімо, нашій Рівненській або Волинській області. Першого еміра Кувейту було проголошено в 1762 році. Тривалий час за володарювання тут сперечалися Британська та Османська імперії. Європейці перемогли і наприкінці 19 століття встановили свій протекторат над Кувейтом. У той час для них головною перевагою цієї території була наближеність до Індії. Пустельна країна, де лише 1% землі придатний для сільського господарства, видавалася економічно непривабливою. Але так тривало лише до 1930-х років, коли тут знайшли нафту. В 1961 році Кувейт став незалежним. Та зі Сполученим Королівством збереглися тісні взаємини. Фактично, це врятувало молоду державу, адже одразу на неї зазіхнув Ірак, політики якого вважали цю багатющу територію історично своєю. В червні 1961-го Багдад був рішуче налаштований анексувати маленький емірат. Але в Кувейт терміново перекинули британський військовий контингент, і жадібні сусіди не наважилися на вторгнення. За наступні майже 3 десятиліття влада в Іраку зазнавала різких змін. Та хто б не очолював країну, ідея захопити Кувейт переходила немов родовий спадок. На новий рівень іракські забаганки вийшли після безплідної, але дуже дорогої війни з Іраном. Економіка котилася донизу, і без того багатомільярдні борги зростали, а у тодішнього диктатора Саддама Хусейна ставало дедалі більше підстав боятися перевороту. Невідомо, чи чув він про маленьку переможну війну, чи взагалі підозрював, що колись існував міністр внутрішніх справ царської Росії В'ячеслав Плєвє, який вигадав цей кривавий засіб від революцій. Але Саддам вирішив скористатися саме таким рецептом. Іракська верхівка вважала, що кувейтці добувають забагато нафти і демпінгують на ринку. Але встрівати у бійку лише тому, що сусіди вміли краще торгувати, якось не годилося. Тож почали створювати казус беллі, а водночас розгорнули антикувейтську пропагандистську кампанію. 15 липня 1990 року міністр закордонних справ Іраку Тарік Азіз надіслав генеральному секретарю Ліги арабських держав Шедлі Клібі розлогий меморандум. Зокрема, там йшлося, що за останні 10 років Кувейт перекачав нафти з прикордонного родовища Румайла на 2 мільярди 400 мільйонів доларів. Мовляв, це ніщо інше, як акт війни, спрямований на приведення іракської економіки до стану колапсу. Далі за справу взявся особисто Саддам. Він уже не просто звинувачував сусідів у розкраданні Румайли. Він пішов далі. Назвав Кувейт штучною державою, створеною імперіалістами. Ну як тут не дивуватися? Такі різні диктатори, а прийомчики у них однакові. Украина, конечно, складывалась как искусственное государство. Тем более, что после Второй мировой войны, это же тоже исторический факт,
Сталин взял и передал в Украину ряд польских территорий, ряд венгерских, ряд румынских. Ірак забажав від Кувейту списання 14 мільярдів доларів боргу та виплати ще 2,5 мільярдів компенсації. Але емір шейх Джабір Аль-Ахмад Аль-Джабір Ас-Сабах дипломатично послав ці вимоги. Він добре розумів розклад сил і знав, що отримає підтримку не лише від західних країн, але й від арабських. Адже Саддама понесло, і він став наїжджати на багатьох, особливо на Саудівську Аравію. Показовим в цьому сенсі видався травневий саміт у Багдаді, де Хусейн брутально звинувачував лідерів країн Перської затоки в упаданні перед Заходом та зраді інтересів арабів. Ситуація швидко загострювалася. Ірак накопичував війська на кордоні з Кувейтом. Хусейн ще відгукувався на пропозиції про перемовини, але то була лише гра. Він вже вирішив воювати. Вночі проти 2 серпня 1990 року майже 90-тисячне іракське військо вдерлося в Кувейт. Емірат міг виставити менше 30 тисяч, та його армія була непогано озброєна і навчена західними інструкторами. Там, де була змога, вона чинила завзятий опір. Так, у столичному пригороді Ель-Джахра батальйон танків «Чівден» 2 доби стримував наступ танкової дивізії Республіканської гвардії Іраку, озброєної радянськими Т-72. Кувейтці заявили про знищення 25 ворожих танків при втраті лише 2 власних. Коли вичерпалися боєприпаси, вони змогли відійти в Саудівську Аравію. Туди ж вдалося втекти і Джабіра Ас-Сабаху. План противника схопити його на самому початку вторгнення провалився. Гвардія еміра відбила не лише нічний напад елітного іракського спецназу, але й понад 18 годин протистояла головним силам, що вдерлися до столиці Ель-Кувейту. Та загалом загарбники впоралися з армією Емірату за 2 дні. Ще пару днів пішло на те, щоб добити останні осередки спротиву. Здавалося, план Саддама спрацював. Його популярність в Іраку стрімко зросла. Окуповану державу оголосили 19-ю провінцією. Там створили вільний тимчасовий уряд на чолі з іракським ставлеником, полковником Алаа Хусейном Алі Аль-Хафаджі Аль-Джабером. Радбез ООН видав резолюцію номер 660, в якій рішуче засудив вторгнення і вимагав негайно вивести війська з Кувейту. За проголосував і СРСР, давній союзник Іраку. Але що з того? Хусейн упевнився, що переміг. Хто тепер міг йому протистояти? Саудівська Аравія? Але її армія занадто слабка. Сполучені Штати? Але Саддам був переконаний, що над американськими політиками досі тяжіє синдром в'єтнамської поразки, і вони не наважаться на нову велику війну. На захопленій території панувало свавілля. Іракські солдати займалися мародерством та вбивали мирних жителів. При цьому Хусейн закликав арабські країни об'єднатися для джихаду проти імперіалістів. Та вони були скоріше налякані бліцкригом Саддама і не пішли за ним. А в ці дні російські окупанти здійснюють масові злочини проти мирного населення, намагаються загарбати наші території, руйнують наші міста і села. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні Сили України всіма можливими засобами. Зокрема, через перевірені волонтерські фонди і організації, реквізити яких розміщені в описі цього відео. Ще гірше було на Західному фронті. Президент США Джордж Буш-старший та британська прем'єрка Маргарет Тетчер взялися до формування антиіракської коаліції. Першочерговим завданням стало убезпечити Саудівську Аравію від вторгнення. Адже погрози Саддама тепер були не лише словами. Фактично, він зазіхав на більшу частину нафти Близького Сходу, що могло викликати хаос на світовому ринку. Розпочалася операція «Щит пустелі». Вже 7 серпня США стали перекидати в Саудівську Аравію війська. До початку зими там розгорнули багатонаціональне угруповання. Прямо або побічно в коаліцію увійшли 36 країн. І це були не лише західні держави. Проти Саддама виступила майже половина арабського світу. Дуже далекі від Близького Сходу Японія та Аргентина, і навіть СРСР. Цього разу і ООН не обмежилася однією беззубою резолюцією. Було ухвалено ще низку важливих документів, якими на Ірак наклали економічні санкції, запровадили значні обмеження на морські та повітряні перевезення. А 29 листопада 1990 року Радбез затвердив історичну резолюцію номер 678, що дозволяла застосувати проти Іраку сили для визволення Кувейту. Саддам, хоч і не очікував на такий перебіг подій, заткувати не збирався. Він марно продовжував закликати арабські країни до джихаду. Такими ж виявилися і зусилля міжнародної дипломатії з мирного вирішення конфлікту.
Союзники продовжували збирати сили. В січні 91-го вони сконцентрували для війни понад 700 тисяч особового складу, 4 тисячі танків, 3700 гармат і мінометів. Крім Сполучених Штатів, значні сухопутні сили надіслали Велика Британія, Франція, Єгипет, Сирія. Дуже потужною була авіаційна складова. Залучили понад 2000 літаків, зокрема стратегічні бомбардувальники Б-52 та літаки-невидимки F-117. До морської армади увійшли майже 200 бойових кораблів і допоміжних суден. Так, військово-морські сили США виставили 6 багатоцільових авіаносців, половину своїх кораблів такого класу. Загалом майже 80% сил коаліції були американськими. Очолював американські та європейські контингенти Норман Шварцкопф. Це був 4-зірковий американський генерал, що мав солідний досвід. Він воював у В'єтнамі, а під час вторгнення у 83-му на Гренаду командував сухопутними силами. Генерал звик обстоювати власну думку та не цурався перченого слівця. За це його не дуже шанували пентагонівські урядовці. Але президент Буш, колишній морський льотчик, що воював у Другу світову на Тихому океані, високо цінував Шварцкопфа та цілковито йому довіряв. Зважаючи на розклад сил у коаліції, саме американцям належала провідна роль в керівництві операцією. Та все ж одноосібним командувачем Шварцкопф не був. Сили арабських та мусульманських країн підпорядковувалися саудівському генералу із простеньким ім'ям Халід бін Султан бін Абдель Азіз Аль-Сауд. Шановні глядачі, а найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас новий контент – це Patreon. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших нових відео, голосувати за вибір тем на наступний місяць. Голосування за тему грудня вже триває, поспішайте взяти участь. Канал можна також підтримати, зробивши переказ на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою кнопки «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube. Реквізити та посилання в описі відео. Ірак мав 5-ту армію світу за чисельністю. На суходолі Саддам був готовий кинути в бій понад 500 000 солдат і офіцерів та до 4000 танків. В артилерії у нього навіть була перевага – до 5000 гармат і мінометів. А от у повітрі та на морі Ірак програвав і кількісно, і якісно. Наприклад, у повітряних силах нараховувалося трохи більше 700 літаків. Наче не так вже й мало, але склад авіапарку виглядав дуже барвисто. Від безнадійно застарілих Іл-28 до винищувачів середнього віку Міраж Ф-1 та новітніх Міг-29. 17 січня 1991 року о 3-й годині за багдадським часом союзники розпочали операцію «Буря в пустелі». Її головною метою було визволення Кувейту і повернення до влади законного уряду. Крім того, передбачалося відновити стабільність в регіоні, змінити політичне керівництво Іраку, знищити його військовий потенціал та унеможливити вироблення зброї масового ураження. Перші удари було завдано крилатими ракетами «Томагавк» морського базування. Продовженням стали масовані авіанальоти, в яких взяли участь 600-700 літаків. Ця ніч стала зірковим часом для F-117 Nighthawk та їхніх пілотів. Загалом цей літак виглядав як аеродинамічне непорозуміння і мав дуже посередні льотні характеристики. І все заради того, щоб зробити ударну машину непомітною для радарів ППО. До того ж, пофарбовані радіопоглинаючою чорною фарбою Найтхоки було і на око не розгледіти в нічному небі. Головною зброєю незвичного літака вважалися високоточні бомби. Все це тепер спрацювало якнайкраще, згадує капітан Роберт Дональдсон. Перші бомби скинула пара на чолі з майором Фістом на іракський центр управління перехоплювачами і тактичними ракетами. Завдяки точній координації наших дій у наступні хвилини більшість запланованих цілей були заскочені зненацька та вражені. Зокрема, 112-метрова вежа в центрі Багдада – ключ до всієї системи управління Збройними силами. Ці удари засліпили іракців, і вони не змогли вчасно виявити атаку звичайних літаків, які наближалися слідом за нами. Протиповітряну оборону було повністю дезорганізовано. Ми бачили на індикаторах у своїх кабінах, як іракські Міг-29 літали довкола нас. Але вони були сліпі, не могли нас виявити. Іракці дійсно не змогли організувати серйозної протидії нальотам. Так у повітря підняли всього 15 винищувачів, які діяли неузгоджено. Вони спромоглися збити тільки один літак. Вночі Ф-18 «Хорнет» із авіаносця «Саратога» наразився на іракський перехоплювач Міг-25 ПД.
У швидкоплинному бою літак лейтенант-командера Майкла Спічера вразила ракета Р-40, і він рухнув в пустелі. Пілот загинув разом зі своєю машиною та став першою бойовою втратою Збройних сил США у тій війні. Досить довго вважалося, що Спічера збила ракета ЗРК, та в 2001-му оприлюднили звіт ЦРУ, в якому йшлося саме про бій з Мігом. На світанку під час атаки аеродрому Шайбах архаїчні двоствольні зенітки ЗСУ-57-2 поцілили у британський винищувач-бомбардувальник «Торнадо». Влучання виявилися фатальними для літака, але екіпаж зміг вдало катапультуватися. Це, власне, і всі досягнення іракців під час спроб відбити першу масовану атаку коаліції. Залишалося покладатися лише на пропаганду, яка хвацько збрехала про знищення 160 літаків противника. Але й досі представлено докази лише на 2. Загалом 17 січня союзники виконали понад 1300 літаковильотів. Перша стадія авіаційно-ракетних ударів тривала ще 2 доби. Були знищені або суттєво пошкоджені пункти управління військами, центри управління ППО, 30 аеродромів, ракетні бази, 4 ядерні реактори, об'єкти з виробництва хімічної зброї тощо. Перші оцінки американської розвідки були занадто оптимістичними. Наприклад, вважалося, що 50% іракської авіації вже не існує. Але ретельніший аналіз дав не більше 10%. Невдовзі очільник Національного військового командного центру Томас Келлі визнав, що деякі з атакованих цілей виявилися лише макетами іракських військових об'єктів. Противник почав виводити свої найцінніші літаки на аеродроми нещодавнього ворога – Ірану. Військова машина Саддама була пошкоджена, але ще цілком боєздатна. Коаліція продовжувала повітряні атаки понад місяць. В цей період авіація виконувала до 800 вильотів щодоби. Удари завдавалися як по лініям оборони противника в Кувейті, так і по тиловим об'єктам на території Іраку. Дуже широко застосовувалася високоточна зброя. Засоби масової інформації країн коаліції тоді неодноразово наголошували, що ця війна стане першою, де не загине жодний мирний житель. Та дійсність виявилася далекою від красивих заяв медійників. Найбільший резонанс отримав інцидент, що стався 13 лютого. Тоді F-117 вгатили 2 розумними бомбами з лазерним наведенням в укриття у Багдадському районі Амірія. Загинули щонайменше 408 цивільних осіб. Пізніше з'ясувалося, що схибили не льотчики, а розвідка. За її даними, це бомбосховище часів Ірано-Іракської війни було перетворено на командний центр або бункер для військових. За сумарними повоєнними іракськими даними, загальна кількість цивільних жертв сягала майже 2300 осіб. Хусейн назвав війну матір'ю всіх битв та пообіцяв влаштувати американським солдатам жахливу різанину. Але коаліційні сили не поспішали вступати в ближній бій. Тож для невідкладної відповіді іракці вирішили застосувати балістичні ракети «Ель-Хусейн» і «Ель-Аббас», що являли розвиток радянських Р-17, більш відомих за натівською назвою «Скад». Вони мали вкрай низьку точність, відхилення до 3 кілометрів, але могли доправити 250-кілограмовий заряд на майже 900 кілометрів. Насамперед, бити вирішили по Ізраїлю, який залишався осторонь конфлікту. Саддам прагнув спровокувати євреїв на вступ у війну і в такий спосіб розвалити коаліцію, адже араби не стануть битися з ними на одному боці. Вже 18 січня в бік Тель-Авіва і Хайфи полетіли перші 8 ракет. Цілей вони не досягли, впали біля міст, але все одно серед мирних мешканців були постраждалі. Обстріли тривали майже 2 місяці, за які по Ізраїлю випустили 88 ракет, за іншими даними 42. В багатьох публікаціях вказано, що в результаті загинули 74 особи. При цьому ізраїльські автори наполягають, що безпосередньо жертвами вибухів стали лише 2 жителів, всі інші померли від серцевих нападів, неправильного користування протигазами тощо. Ізраїль не звик бути хлопчиком для биття. Неминуча відплата стала базовим принципом у відносинах із агресивними сусідами. Тому президенту США Джорджу Бушу довелося застосувати всі свої дипломатичні здібності, щоб відмовити ізраїльського прем'єра Іцхака Шаміра від різких кроків. Крім того, Штати надіслали на землю обітованну ЗРК «Петріот».
Хоча вони виявилися не настільки ефективними проти скадів, як очікувалося, та свою роль зіграли. Ізраїль у війну не вступив. Ще 47 ракет Ірак запустив по Саудівській Аравії. І одна таки наробила лиха. 25 лютого вона влучила в американську казарму в місті Дахран. Загинули 28 солдатів і понад 100 зазнали поранень. Тож ракетні випади аж ніяк не були співставні з масованими авіанальотами союзників. Іракським генералам потрібно було вигадати щось іще. І тоді розробили операцію із захоплення прибережного саудівського міста Хавджі. Причому воно як таке особливо нікого не цікавило. Головною метою стало завдати коаліціянтам, насамперед американцям, великих втрат. Можливо, тоді вони замисляться, чи варто продовжувати цю війну. Ще до світанку, 29 січня, іракські танки та піхота пішли вперед з території Кувейту. Біля Хавджі стояли тільки блокпости союзників із легкоозброєними бійцями, з якими можна було швидко впоратися. Але в справу втрутилася авіація. Особливо дошкульних ударів завдавали штурмовики А-10 і ганшипи AC-130 зі 105-мм гаубицями на борту. Один іракський солдат зазначив, що його бригада за 30 хвилин під Хавджі зазнала більших втрат, ніж за 8 років війни з Іраном. Лише пізно вночі іракці вступили в місто, але втримати його змогли трохи більше доби. 1 лютого Національна гвардія Саудівської Аравії за підтримки катарських сил, морської піхоти США і, звісно, авіації відбила Хавджі. Іракська операція провалилася. У союзників загинули 32 людини, зокрема 11 американців від дружнього вогню. За різними оцінками, у іракців було вбито від 60 до 300 бійців. І ще понад 400 потрапили в полон. У другій половині лютого підготовка коаліційних сил до сухопутної фази операції увійшла в завершальну стадію. Ще в листопаді 1990-го Шварцкопф запропонував план, який ґрунтувався на новій американській доктрині повітряно-наземної кампанії. Ставка робилася на широкий маневр військами. В Пентагоні до такого ще не звикли і Шварцкопфа не підтримали. Там вважали неможливим швидко перекинути за сотні кілометрів по пустельному бездоріжжю 150 тисяч солдатів із танками та артилерією. Навіть багатьом підлеглим генералу його задум здавався абсурдним. Та Шварцкопф знайшов аргументи, щоб переконати скептиків, і наступ пішов саме за таким планом. Для його реалізації важливу роль відводили 7-му армійському та 18-му десантному корпусам США. Вони мали висунутися глибоко на захід, завдати удари через територію Іраку і широким охопленням оточити противника в Кувейті. Для успіху було дуже важливо, щоб головні іракські сили не стали рухатися назустріч цим корпусам, а залишалися на своїх позиціях у Кувейті. Тому наступ передбачалося почати з фронтального удару по ним. І такий сценарій блискуче спрацював. 24 лютого о 4:30 ранку почалася потужна вогнева підготовка за участі артилерії та авіації. За годину в наступ на прибережній ділянці фронту пішла американська морська піхота за підтримки танків і у взаємодії з арабськими союзниками. Їхньою метою був столичний Ель-Кувейт. Західніше, вздовж саудівсько-кувейтського кордону, переважно арабські контингенти завдавали ряд відволікаючих ударів. В день, коли іракці загрузили у цих боях, у справу вступили 7-й та 18-й корпуси, разом із якими діяли французька та британська дивізії. Їхні удари стали цілковитою несподіванкою для противника. Зустрівши лише незначний опір, союзники стали швидко просуватися територією Іраку. Загалом коаліція впоралася з розгромом противника за 100 годин. 28 лютого війна скінчилася. Деморалізовані іракці масово здавалися в полон. Загальна кількість перевищила 60 тисяч. Один невеликий підрозділ навіть увійшов в історію як перший, що здався роботу. Іракці були доведені до відчаю обстрілом з лінкора «Вісконсін». А коли вогонь вщух, вони побачили флотський безпілотник RQ-2A «Пайонір», що прилетів для оцінки результатів роботи корабельних гармат. Не прагнучи знову потрапити під 16-дюймові снаряди, солдати почали відчайдушно махати білими ганчірками. Оператор дрону зрозумів їхню пантоміму. Невдовзі американські морпіхи безпосередньо полонили цих іракців. На окремих ділянках коаліційні сили натикалися на республіканську гвардію. Це була найкраща складова іракських збройних сил,
а її особовий склад славився відданістю Саддаму. Проте опір і цих бійців важко назвати завзятим. Чи не найзапеклішим став танковий бій за так званий Медінський хребет, що відбувся 27 лютого. Там за 2 години понад 3 сотні американських «Абрамсів» за підтримки авіації розібралися з майже 200 танками дивізії Медіна. Гвардійці втратили 186 танків. У американців лише 4 «Абрамси» зазнали пошкоджень. Загалом різниця у втратах сторін навіть шокує. Так, за підрахунками коаліціянтів, їхні незворотні втрати особового складу не перевищили 400 осіб. А іракців загинуло щонайменше 20 тисяч. Різниця у 50 разів. У союзників згоріли не більше 20 танків, у Іраку щонайменше 1800. Різниця в 90 разів. І при цьому союзники зазначали, що майже половину своїх втрат завдали самі собі. Так, лише в одному інциденті американський штурмовик А-10 помилково розстріляв 2 британські БТРи та вбив 9 бійців. Звісно, статистика тієї війни і досі продовжує викликати дискусії серед привчених до критичного мислення дослідників. Адже всі ці дані походять від переможних реляцій коаліціянтів, насамперед американців. Іракські дані досі не опубліковані. І невідомо, чи збереглися вони взагалі. Тому питання залишаються. Та за великим рахунком вони не мають принципового значення. Безумовна перемога союзників ні в кого сумнівів не викликає. Під час відступу з Кувейту іракська армія підпалила нафтові свердловини та спеціально прориті траншеї. Нафта, що не вигоріла, почала стікати ними в Перську затоку. За оцінкою BBC, сталася одна з найбільших екологічних катастроф в історії. Після війни в Кувейті, Туреччині, Об'єднаних Арабських Еміратах йшли чорні дощі. Ліквідація пожеж та інших наслідків цього варварства тривала довгі місяці. У своїх мемуарах генерал Шварцкопф зазначив: «Збройні сили Саддама зазнали нищівної поразки та більше не становлять загрози для жодної нації. Оскільки він здійснив неймовірне, напав на своїх братів-арабів і згодом втратив обличчя внаслідок принизливого воєнного розгрому, войовничий голос Саддама більше не актуальний в арабській політиці». Ці рядки були написані в 1992 році. Генерал дещо перебільшив вплив пустельного розгрому на Хусейна. Звільнивши Кувейт, союзники виконали далеко не все, що планували. Режим Саддама встояв, ба більше, у нього з'явилася чудова відмазка від закидів власного народу щодо свого подальшого зубожіння. Мовляв, в усьому винна коаліція, передусім кляті західні імперіалісти. Зберіг Багдад і певний вплив в арабському світі, і можливість виробляти хімічну зброю, і його агресивні наміри нікуди не зникли. Зрештою, в 2003-му США довелося організовувати новий похід проти одіозного Саддама, про який ми розповімо вам докладно, якщо цей випуск збере за місяць 20 тисяч вподобайок. Дорогі друзі, підтримуйте Збройні Сили України. Не забудьте підписатися на «Історію без міфів», натиснути дзвіночок і прокоментувати цей випуск. Дякую за перегляд. Слава Україні!